Всім привіт! Ви на каналі Бастиля. Ми граємо в ігри, які зроблені для Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається «Маленьке лоша». Давайте дізнаємось щось про гру. Так, це плюс-мінус стандартний текст. Це довідка. До речі, хтось мені написав, по-моєму, Аїд написав, що пропускати діалог Ctrl. Вибачте, якщо це не ви написали, я на вас. Ні, до речі, прикольно. Я стільки разів дивилася цю довідку, я це прочитала кілька разів, але я все одно запам'ятала, а тепер ви написали, я запам'ятала. Ну що ж, давайте починати. Ой, ми щось пропустили. Чекайте, ні, я хочу побачити так, як нам хотіли нам це показати. Так, чекайте. Ай. Та що я не пам'ятаю, чекай. Головне меню. Та як збережні? Так, давайте так. Я думаю, що тут є якась музика. Ага, отак воно мало появитися, окей. Бо я щось проклацала на автоматі. Йоу, привіт, зайчик. Хто ти? Не знаю, не пам'ятаю. Ну, в філософському сенсі не знаю. А я хто? Ти, мабуть, лоша? Що це значить? Що ти маленьке створіння? Це добре чи погано? Ні, ти не інше, ти просто лоша. Купила мама коника. Значить, мабуть, добре. А що далі? Я не знаю. Можливо, ми спимо? Можливо, у мене ще галюни почнуться. Воно їздить це сюди, це туди. Окей, ладно. Тоді чому ми бачимо одне одного, а не якийсь яскравий сон? Бо у нас такий собі сон, ну розумієш, на трієчку. Мабуть, це щось значить, якийсь зв'язок? А можливо, я просто розмовляю саме з собою? А чому не навпаки? Можливо, це ти мій сон? Це ти мій сон, це ти моя надія. Як це та пісня? Ти мій сон, ти моя надія. Не буду вставляти цей шматок музики, бо ще в мене авторські права накладуть. Воно мені треба, щоб мені щось накладали. У мене нема, звісно, монетизації на відео, але не дуже хочеться отримувати штрафи. Ну, ці, коротше. Ладно, неважливо. Можливо. Слухай, ти знаєш, що я таке? Так. Слухай, ти знаєш, що я таке? Що ти ще знаєш? Багато чого. Що саме ти хочеш почути? Наприклад, що ти знаєш про світ? О, нічого не знаю насправді. Світ дуже-дуже непростий. Світ великий, цікавий, є багато гарних місць. О, я чесно не знаю. А ти як хочеш? Тобі про що сказати? Ну, типу, світ це все світ. Мабуть, все ж таки в світі є багато гарних місць, тому що непростий. Ну, це ж він не про це запитує, правильно? О, чудово! Які місця ти знаєш? Ну, наприклад, є річки, є озера, є моря, а також є гори, ліси і пустелі. Ема пустеля. Вибачте. Мабуть, вони великі. Я сподіваюся, це нікого не дратує. Так, але щось і не дуже велике, наприклад, річки і озера. Ну, щось воно переїхало не в ту сторону. А що ти мене чекає? О, я не знаю. Можливо, тебе чекає цікаве життя, наповнене радістю та щастям. Можливо, тебе чекає непросте життя. Чесно кажучи, всіх чекає життя, сповнене чимось і хорошим, і поганим, тому і ця фігня відповідь. Типу, ну що таке непросте життя? Ну, розумієте, щоб було непросте життя, має бути визначення простого. І від цього відштовхуємося. Ну, непросте це ж складне, правильне життя, скоріше все. Чудово, мабуть, я буду багато грати. А потім підеш на роботу і не будеш. А що ти ще знаєш ще? Навіть не знаєш, що ще тобі розповісти. Що, зовсім немає чого розповідати? Прикро. Ось я можу тобі розповісти казку. Казку про що? Про стокрилого лелеку? Звучить цікаво, слухаю. Жив собі на далекому острові стокрилий лелека. Він це зараз засне? Його крила були такими великими, що він міг охопити все небо, весь світ від негоди. Його крила були такими великими, що він ледве міг їх підняти. Да Боже, нащо йому таке? Оце ж він всіх міг врятувати, коротше. Одного дня маленький горобчик звернувся до нього і запитав, чому в тебе стільки крил? Лелека відповів, щоб вас усіх захищати. Горобчик спитав, а тобі не важко? Важко, але ваша безпека для мене важливіша.
Горобчик задумався і сказав: «Ми теж можемо тобі допомогти». Лелеко ніжно посміхнувся: «Ваша підтримка і є моя сила, маленький. А ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також підтримуєте цивільних і підтримуєте тваринок, які цього потребують. Підтримуєте волонтерів або самі волонтерте». О, ясно? А ми читаємо далі. Це так кажу ясно вам. І так зрозуміло, що в мене всі молодці і всі... Всім це ясно. Так, ваше щебетання вранці, ваші пісні про мене, ваша віра в мене. Це допомагає мені розправляти крила кожен день і кожну ніч. І часом Горобчик побачив, що дійсно всі птахи кожного ранку співали для Лелеки. Щоб він знав, що він не один. Можливо, вони були маленькі та не могли захищати Лелеку так, як він їх. Але їх підтримка дарувала йому сили. Цікаво, але й трохи сумно. Чому? Здається, я прокидаюсь. Щось було приємно з тобою повідати. Сподіваюсь, ми ще побачимось. Бувай! Лоша зникла, і тепер ви на самоті. Можливо, ви не до кінця були чесні з ним. Але ви знаєте, що для цього створіння ще буде багато часу пізнати Всесвіт. Кінцівка 2. А якщо будемо все погано, то буде перша, правильно, кінцівка? А цікаво, скільки взагалі кінцівок? Чекайте, десь в мене тут була ця вкладка. Ой, я загубила цю вкладку, чекайте. Так, маленька лоша містить дві кінцівки. Окей, маленька візуальна новела про маленьку лоша. Ну що ж, давайте... Хто ти? Не пам'ятаю. А я хто? Ти, мабуть, лоша? Що це значить? Так, ти маленьке створіння. Ти добре чи погано? Ні, ти не інше, ти просто лоша. А так, що я не знаю. А що далі? Я не знаю, що далі. А що можливо? Можливо, ми спомогли? Все може бути. А, так, який зв'язок? Можливо, просто розмовляю саме з собою? Чому не навпаки? Так, ла-ла-ла, коротше, що хочеш почути? Світ дуже непростий. Ой, о чому? Ну, це не те місце, де ти просто можеш, ну, жити. Чому? Світ небезпечний, але також цікавий. В ньому багато чого є. Які місця ти знаєш? Ну, наприклад, там ліси, гори, все інше. Так, є ще річки, озера. Так, щось я там не знаю. А що на мене чекає? Без поняття. А, можливо, тебе чекає непросте життя? Чи тому, що світ непростий? Так. А що ти знаєш ще? Не знаю, що тобі ще розповісти. Що зовсім нема чого розповідати. Прикро. Ось я можу тобі розповісти казку. Казку про стокрилого Лелеку. О, ми вже знаємо. Коротше, жив оцей Лелека, але в цей раз його крила були такими великими, що він ледве міг їх підняти. Колись він з легкістю піднімався в небо, але тепер йому не вистачало сил навіть для короткого польоту. Одного вечора пролетіла зграя маленьких птахів. Вони побачили Лелеку і спитали, чому він такий сумний. Лелека поділився своєю журбою, і зграя вирішила допомогти. Ці пташки зібралися разом, щоб підняти Лелеку. Змахуючи своїми маленькими крилами, їм було важко, але вони не зупинялися, а Лелека розгорнув усі свої 100 крил. Нарешті разом їм вдалося підняти його в небо. Лелека вперше за довгий час відчув свободу та радість. З того дня він більше не сумував, адже тепер знав, що йому завжди можуть допомогти. І тоді навіть найважчі крила стануть легкими. Було цікаво. Це добре, що Лелеці допомогли. Стоїть, я прокидаюсь. Лоша зникла, і тепер ви на самоті. Можливо, ви засмутили це створіння, але ви знаєте, що краще сказати правду. Можливо, життя маленького лоша буде трошки краще, ніж якби воно цього не знало. Можливо. Хто його зна? Життя таке, як є. Як це? Життя – це життя. Коротше, я колись дивилася мультик, який називався... Боже, я пам'ятаю пісню «Кіміга», та-та-ра-та. Не, називався «Піймаю свою хвилю». От, і там була така цікава думка, що життя – це море, от, треба плисти, а коли втомився, трошки відпочити і далі плисти. Коротше, от що таке життя в моїй системі уявлень. Напишіть, що таке життя в вашій системі уявлень, щоб ви розповіли, лоша. Бо я вважаю, що типу це теж правда, ну що будуть і хороші речі. Навіть не знаю, ну і там були хороші речі. Чесно кажучи, ну просто фраза «непросте життя», ну розумієте, я не розумію цю фразу. От. Що таке непросте? Ну типу,
життя воно сповнене і поганого, і хорошого, і складних моментів, і нескладних моментів. Тому складне життя – це для мене, коли ти пашеш, пашеш і пашеш, і просто пашеш, і знову пашеш. І, типу, в тебе багато насправді різних жахливих труднощів. Оце складне життя. От, і, ну, я розумію, що у багатьох людей дуже різні життя, насправді. У кожного свої якісь є неприємності, є якісь свої приємні моменти. І я, мабуть, ну, напевно, якби там було формулювання, якби там було формулювання не складне життя, а життя, воно буде багатогранним, в ньому буде і хороше, і погане, мабуть, я б це вибрала. Мабуть, мене, ну, типу, там далі був текст, який мені, в принципі, ну, нормально підходить, звучить, так я б, мабуть, теж сказала. Але оце формулювання, що складне, я його не зрозуміла, тому я його і не вибрала перший раз. Але я вважаю, що треба розказувати і хороше, і погане, але, типу, все одно зважати на вік, якій дитині ти це розказуєш, тому що, ну, очевидно, що дитина дізнається про багато жахливих речей, особливо зараз діти дізнаються про величезну кількість жахливих людей, речей, ну, знаєте, не з фільмів, там, не з кіно, а з реальності, хтось з новин, те, що відбувається сьогодні, а хтось, ну, вибачте, але на вулиці бачить це все. От, ну, тобто, таке. Тому очевидно, що з дитиною це все треба проговорювати, але казати, що прям життя жахливе, це теж неправильно, чи життя дуже складне, тому що дитина може не зрозуміти, що таке складне життя. От, і дитина ще не готова до таких, ну, філософських роздумів, тому важливо з дитиною проговорити все в межах її вікової, мабуть, ну, як це, вікової психології. Ну, я розумію, що не кожна людина психолог, тому, звісно, тут можна, якщо треба, звертатися до фахівців. Але в будь-якому разі треба зважати на той досвід, який має дитина, умовно, ну, там, ну, це лиша, це ж, ну, типу, трошки більше, ніж немовля, вона вже трошки розуміє, але ще воно там, ну, не доросле. От, і це ж не лиша, насправді, а це певна така, як метафора, що, мовою, пояснюєте дитині, яке є життя. От, що життя є дуже різноманітне, в ньому є хороше, в ньому є погане. В ньому треба, мабуть, ну, бо є труднощі, є приємні речі, і це все треба проговорювати. Коротше, я не знаю, напишіть, як ви, якщо ви, наприклад, батьки дитини, розкажіть, як ви з цим справляєтесь, буде цікаво почитати. От, а наостанок я хочу сказати, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, ну, зокрема, ось цей коментар, розкажіть свої думки про цю новелу. Звісно, не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Звісно, розказуйте про відео друзям і взагалі про канал, і взагалі про Ukrainian Microvisual Novel Jam, бо я вам нагадую, що ця гра була з Ukrainian Microvisual Novel Jam. І ще я вам хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати, хоча це було вже в середині новели, але я вам нагадую ще раз, щоб ви не забували підтримувати актуальні перевірені збори Збройних сил України. Не забувайте допомагати цивільним і, звісно, тваринкам, які цього потребують. Не забувайте волонтерити чи допомагати волонтерам, якщо можете. Ну і, звісно, бережіть себе і побачимось у наступних відео. Бувайте! Пишіть!